Привіт! Відбулися вибори. І поки на деяких дільницях дораховують голоси, уже хтось із кимсь починає домовлятися. А у деяких містах готується до другого туру. А між тим, не треба забувати, що для України і українців не менш важливі і цікаві ще одні вибори. Це вибори у Сполучених Штатах Америки. Окрім президента, вже наступного вівторка там обиратиметься третина сенаторів та законодавців у Палату представників. І ці вибори важливі для України. Тим більше, що Україна стала для Сполучених Штатів своєрідним ключем. І фігуранти українських виборів є фігурантами і виборів американських. У багатьох областях переможцями стали проекти «За майбутнє» та «Наш край». За партією «За майбутнє» стоїть Ігор Коломойський та Ігор Палиця. Фронтменом «Нашого краю» є Андрій Деркач, а лідером «Нашого краю» по Харківській області є такий собі Костянтин Кулик. І усі ці люди дуже пов'язані і між собою, і з виборами у США. І чим ближче вибори, тим події розвиваються швидше. Ще в грудні минулого року в Україну приїздить особистий посланець президента Трампа Руді Джуліані. Він зустрічається з проросійськи налаштованим депутатом Верховної Ради Андрієм Деркачем та лідером групи Коломойського в «Слугах народу» Олександром Дубінським. Так починається скандал. Я, як і багато інших експертів, заявили про появу цікавого тандему проросійськи налаштованих сил та представників олігархату. Весною цього року Андрій Деркач та людина Коломойського Костянтин Кулик вивалюють записи 15-16 років, які нібито їм надали журналісти-розслідувачі, і на яких якби голоси президента України Порошенка і тодішнього віцепрезидента США Байдена обговорюють деякі дратівливі ситуації. Кулик тут не просто так, а тому, що активи Коломойського на Заході заарештовані. Це гроші, відмиті з приватбанку, наші з вами гроші. Тільки за них чомусь переживають не наш президент, а західні союзники. І виходить так, в офісах Коломойського на Заході проводять обшуки, а в Україні вивалюються нові чергові порції компромату від Кулика і Деркача. Але найсумніше те, що президент Зеленський, спілкуючись із журналістами, якби натякає, що він знайомий із записами і радісно повідомляє, далі буде, і цим самим фактично показує, на чиєму він боці. Натомість у Штатах кажуть, що це втручання у їхні вибори. І говорять про це серйозні експерти. У вересні вже й офіційні органи, наприклад, Служба зовнішньої розвідки США, стверджує Андрій Деркач – агент впливу Кремля. А МВФ і далі застерігає нас про впливи Коломойського на економіку України. Але пан Зеленський готовий переслідувати кого завгодно, крім свого вчителя та соратника. І ось газета «Нью-Йорк Пост» публікує матеріал, який журналістам передав якби Руді Джуліані, а йому якби в свою чергу Кулик і Деркач. І в матеріалах якби йдеться, що кандидат Джо Байден якби допомагав своєму сину збагачуватись в Україні. Тут же кілька десятків колишніх керівників спецслужб, причому і республіканців, і демократів, роблять спільну заяву, що це є безпрецедентним тиском на вибори у США. І за Деркачем явно стоїть Росія. Наостанок Фейсбук закриває акаунт Деркача, а журналісти «Нью-Йорк Пост» відмовляються від авторства статті. Американські експерти з брезгливістю говорять про методи Росії і їх інструменти – Деркача і Кулика. Але для себе ми маємо чітко зрозуміти. В Україні за попустительства клоунату є чітка змова олігархату і проросійських сил. Зараз вони об'єднуються проти України і у радах, і в провокаціях проти наших союзників. Деркач уже потрапив у санкційні списки США. Дубінський на черзі, адже Центр протидії корупції направив до США пакет документів і по ньому. Слідом піде і Кулик, який працює на Коломойського, а до влади йшов у прикордонній області через партію Деркача. Ще ніколи за 30 років Україна не вляпувалась в такі ситуації. Спочатку ми вибрали якесь непорозуміння президентом, і тепер це непорозуміння дає можливість ворогам України тиснути на союзників. Тепер Деркач і Коломойський своїми партійками валять Україну зсередини, Путін ззовні. А Зеленський не помічає агентів Кремля навколо себе. Нас чекають важкі часи, і нам треба об'єднуватися, щоб не дати владі капітулювати. Ні капітуляції. Слава Україні!